Будемо говорити про зиму, якою вона буде для хмельничан під обстрілами, наскільки важкою, і так далі. Про це все будемо говорити із Василем Новачком, заступником Хмельницького міського голови. Слава Україні, доброго дня! Героям Слава вітаю. Ну і що ж, найперше, дійсно знаємо, що вже з теплом наші лікарні і дитячі садочки, так як в подальшому, що в подальшому плануєте підключати, і коли вже хмельничани дочекаються в своїх оселях тепла? Ну, власне, технічно ми і на кінець вересня вже були готові подати тепло і технічно, і фінансово, і документально, адже договори були заключені. Підприємство міська рада додатково виділа 54 мільйона гривень. Технічно всі котельні відремонтували, всі мережі замінили, водичку систему набрали там, де були ремонти. Тобто подавати можна вже. Але розуміємо про те, що зима буде дуже складна. Кількість газу в газосховищах, на жаль, не та, яка необхідна для проходження опалювального. Періоду. Газ у сховища досі закачують, і маємо розуміння, що для держави треба економити газ. Саме тому тепло, яке подавалося в заклади. Подається виключно по графіку подачі гарячої води. Тобто в той час, коли вмикаються котли і гріють людям гарячу воду, залишається трішки ресурсу, і можна нагріти ще кілька закладів соціальних, які у мірі того, чи їм потрібне чи не потрібно тепло, і той теплоносій собі приймають. Наразі маємо сьогодні прохолодну погоду, uh -huh. сонячну, але прохолодну і по суті, сьогоднішня доба буде першою добою, де середня добова буде менша ніж плюс вісім. Uh -huh. Згідно норм в таких діб має бути три підряд, після того включаються опалення. Uh -huh. Холодно трішки в квартирах, ну але мусимо трошки потерпіти в країні війна, і насправді та ситуація, яка зараз в нас, не найгірша, і ми маємо розуміти, що. Не так воно все і критично на вихідні обіцяють нам знову трішки потепління, тому зараз виглядає так, що опалення в багатоповерхівках буде подаватися десь на кінець наступного тижня. Щодо температурного мінімуму, так урядовці заявляють, що потрібно готуватися до того, що середня температура буде 18, мінімально 16. Аналогічно, Хмельницький також така такі самі норми, чи можливо трошки буде тепліше? Е, ну. Слова е, тих людей, які кажуть е, до норм е, не пришиєш. Uh -huh. Є послуга степлопостачання, і послуга степлопостачання е, визначає, що е, найнижча температура в квартирі плюс 18. Uh -huh. Якщо уряд внесе зміни, відповідні документи, тоді ми можемо говорити, що може бути менше. Наразі е, у нас є норма, і ми будемо робити все для того, щоб ту норму витримувати. Власне, 18 – це така собі температура, не дуже і тепла. Та? Там деякі люди хочуть і 22, і більше. 22 не буде, а 18 має бути. Угу. Тобто ніяких установчих, ніяких рекомендацій щодо нового опалювального сезону в плані температури уряд поки на місця не надавав. Ну тут навіть не рекомендації. Рекомендації рекомендаціями є Установи, закон, так? Закони, так і в законі написано, що має бути 18. Угу. Тому можна придумати що завгодно там, угу. подумати, але це просто тільки наразі думки певних чиновників, навіть якщо то топ рівень. Щодо безпосередньо, ви вже сказали, що котельні готові на 100% ще були 20 вересня, так вже повністю готові до опалювального сезону. Щодо безпосередньо, можливо, якихось альтернатив опалення, тому що ми бачимо, що ворог кожного дня б'є по Тесах, Гесах, не виключенням буде і газотранспортна система. Наскільки станом на сьогодні які заходи були вжиті міською радою? В цьому плані, аби убезпечити, можливо, на деякий час знайти альтернативу для мешканців багатоквартирних будинків і інших установ. Е, ну, ми маємо сказати впевнено, що в короткостроковому періоді е, в Україні, е, якщо ми говоримо про опалення багатоповерхових будинків, альтернативи газу немає. І навіть в середньостроковому періоді альтернативи газу немає. 95% тепла, яке виробляється в Хмельницьк, виробляється з газу. Uh -huh. І тільки 5% з твердого палива, щепи, там, чи пілети. Ситуація така, що альтернатива вимагає величезних територій для реконструкції. І ті котельні, які стоять у нас в дворі, займають дуже малі території облаштувати їх на тверде паливо з місцями для збереження матеріалів чи то. Тріски чи то соломи, чи будь-які іншої альтернативи ну, просто фізично немає. Тому тут нічого не вигадаєш. Газ є газ. Можна економити тепло, можна встановлювати пальники, які спалюють значно менше газу і виробляють при цьому більше тепла. Можна встановлювати енергозберігаючі насоси. Але як в Хмельницькому, так і по суті в інших містах України альтернатива газу наразі немає. Ми маємо розуміти, що будь-який удар по системі ГТС призведе mm -hmm. до серйозних перебоїв. Mm -hmm. Ну, власне, віримо в ЗСУ і сподіваємося на краще. Щодо енергозаощадження хмельничан, неодноразово влада України, так, тобто це наші військовопосадовці і місцева влада, і ви безпосередньо закликали громадян і закликаєте досі економити. Яка зараз ситуація в середньому, чи у вас є якісь цифри? Наскільки став Хмельницький економнішим? Чи став він взагалі економнішим? Якщо ви про економію електроенергії, то тут така хвилька. Як тільки виникає якісь серйозні ускоження, і на певний період, як ми то пам'ятаємо, тиждень назад не було світла, після відновлення було прохання і обленерго і міської влади до того, щоб більш ощадно ставилися до використання електроенергії, і власне в перший вечір люди показали дуже хорошу високу свідомість, і нам вдалося уникнути відключення. А на другий день вже люди втомилися економити, і, власне, через те у місті цілий вечір були перебої в різних районах. Ну і доки не стабілізувалася вже система у місті Хмельницькому, потім люди перестали економити mm -hmm. зараз після вчорашніх серйозних ударів по інфраструктурі в інших областях, але ми ж розуміємо, що не вся пов'язана, і місто Хмельницький, по суті, знетішана. Хмельницька область, по суті, знетішена, ділиться потужностями з сусідніми областями. Кількості тієї електроенергії, яка виробляється, її недостатньо. Уряд просить економити, просить економити сьогодні цілий день, сьомої ранку до 23-ї. І наразі можемо сказати впевненістю, що люди дослухаються і та. Кількість споживання суттєво зменшилась і за рахунок побуту, ну і, на жаль, за рахунок промисловості. По суті, сьогодні значна частина промисловості не працює, не споживає електроенергії. Я думаю, що протягом кількох днів ситуація на енергоринку стабілізується і людям знов дозволять більш так розширено так, користуватися до звичного. Режиму нашого тим благом, до якого ми так звикли. Ну але це не завтра. Тому маємо чітко розуміти, що до вихідних, до вихідних треба буде потерпіти. На вихідні треба буде в години пік ввечері також терпіти. А сьогодні-завтра режим дуже суворої економії у місті Хмельницькому. Зараз. Ходить половина навіть менше тролейбусів, До адже речі, вони так, споживають ви... так чимало у місті Хмельницькому в нічному режимі, тобто кожна третя лампочка зовнішнього освітлення е, працювала цієї доби, е, світло пізніше е, вімкнулося і раніше вімкнулося зовнішнього освітлення. Е, так само і по комунальних підприємствах максимальний режим економії. Е, ми думаємо, і ми переконані, що місто Хмельницький е, сьогодні проживе без війлови відключень. Е, якщо е, отака от тенденція, яка зараз є, вона залишиться. До речі, так електротранс у нас в пікові години, тобто там є також періодичні в пікові години, буде більше транспорту ходити. Тролейбусів саме так. А коли от вдень, там вже будуть одиниці. Згідно 20 тролейбусів зараз. 20 це... тролейбусів буде на, на лінії, зрозуміло. Щодо безпосередньо рекомендацій, які надала, надають наші високопосадовці, так отож, щодо, нагадаємо з вами разом, нашим телеглядачам, щодо тих рекомендацій, які надали наші урядовці. Отож, Завчасно потрібно підготуватися до всіх труднощів, які виникають, які можуть бути у зв'язку з війною, зв'язку з постійними ракетними обстрілами. Отож підготуйте ліхтарики ліка... ліка... лігта... та додаткові батарейки до них, для того, щоб були світлом. Тримайте завжди заряджені павербанки, підготуйте запаси їжі, які не потребують приготування. Запаси води потрібно також забезпечити себе і своїх рідних. І завчасно потрібно ознайомитись із списком найближчих. Пунктів видачі води запишіть собі адреси ту адресу, яка найближче до вас. Запам'ятайте її, запишіть тому, що ця інформація надважлива. Отож, також що робити у разі виникнення аварійних. Ситуації маємо ще таку інформацію. Вимкніть усі побутові електроприлади з розеток. Намагайтеся якомога рідше використовувати холодильник та морозильну камеру. Не це дозволить довше зберігати продукти. Якщо побачите. Обірвані проводи не підходьте до них, не використовуйте свічок інших методів освітлення, дотримуйтесь правил при використанні свічок та інших приладів освітлення, використ... дотримуйтеся таких елементарних правил безпеки. Так для обігріву приміщенні не використовуйте газові плити і при використанні генераторів, пам'ятайте, що він має знаходитись. Поза приміщенням, це безпосередньо генератори вже до приватних будинків. Далі щодо газу закрийте кран перед лічильником газу або перед газовим приладдям в помешканні. Якщо ви чуєте запах, які ще якщо якісь проблеми є з газотранспортною системою, також проінформуйте про відсутність газопостачання аварійну газову службу за телефоном 104. Не відкривайте кран самостійно до відновлення газопостачання працівниками акціонарного товариства Хмельницького ГАЗ. Крім того ж. Щодо води, також є рекомендації закрити усі відкриті до цього крани. Воду з відкритих водой, використовувати лише для технічних цілей. Для пиття та приготування їжі, кип'ятіть воду. Це ефективний метод знезараження води. Не менше 10 хвилин. це важливо щодо безпосередньо води. Ну, ми розуміємо, що електрика це все, в принципі, це і вода, так і опалення, і таке інше. Щодо води, вже також я вже зазначила, що вже є адресні такі адреси, де буде роздаватися ця вода. Правильно, ви вже також підготувалися на випадок відключення води. Що зараз взагалі на Чернілівці відбувається, і які там були певні нюанси з водопостачанням з ремонтними роботами. Та власне ситуація цілком нормальна. Uh -huh. Всі свердловини працюють, все насосне обладнання працює, всі мережі в робочому стані абсолютно повністю готові, придатні до використання взимку. Дуже добре, що у нас. Заживлення Чернелівки має трішки інші мережі, ніж місто Хмельницький. Тому, uh -huh. коли були у нас проблеми з електропостачанням, ми могли у місті ми могли накачувати ємкості з чернелівки, подавати їх у ємкості великі у місті Хмельницькому. І як тільки з'явилося тоді світло, uh -huh. ми, власне, зразу могли роздати воду. Питання з водою було. Не стільки в тому, що ми не могли подати воду, коли не було світла, а як питання в тому, куди дівати каналізацію. Uh -huh. Ми працюємо і над цією проблемою. Я думаю, що до кінця осені у нас будуть великі дизель-генератори на всіх найбільших каналізаційно насосних станціях, якими ми зможемо підтримувати в мінімально робочому стані наші КНСки, тобто за Довгої відсутності світла, ми погодинно зможемо подавати людям водичку і відводити стоки. Власне так само і для теплокомуненерго ми придбаємо генератори, з якими ми зможемо підтримувати в робочому стані системи теплопостачання, навіть в тому випадку, якщо якийсь певний період не буде електроенергії. Все, що можна було зробити, все, що можна було підготуватися в таких умовах, воно все зроблено, і я сподіваюся, що цей опалювальний, хоч і буде найтяжчим і для хмельничан, і в цілому для України, але він не буде якимось критично катастрофічним. Щодо альтернативних мереж обігрівів, також є таке напрацювання у міській раді. Що можете сказати, якщо не дай Боже, в квартирах стає холодно, куди людям йти взимку? Власне, ми розуміємо, що після того, як пропадає газ, грубо кажучи, доба uh -huh. і навіть менше, в квартирах дуже холодно. Тому ми сформували мережу, мережу котелень, які за допомогою твердого палива uh -huh. і дизель-генераторів зможуть подавати теплоносій в навчальні заклади. Ми поки що не говоримо про які навчальні заклади, то буде повідомлено в разі потреби. Але практично у кожному мікрорайоні буде одна-дві школи, в яких подаватиметься теплоносій належної якості, і в тих школах буде досягнута температура 18 градусів, mm -hmm. і люди безпосередньо зможуть приходити туди і обігріватися. Ми розуміємо, що за таких вже критичних ситуацій кількість мешканців, які будуть в місті, суттєво зменшиться, адже у багатьох людей є родичі, батьки в, в приватному секторі, чи то в місті, в приватному секторі, чи то в селах приватного сектору, і люди відповідно переїдуть туди, де можна обігрітися якоюсь альтернативою. так? Я вкотре нагадую людям про те, що якщо у вас є будинок в приватному секторі, чи в місті чи в селі, маєте попіклуватися про якийсь інший вид, вид палива, окрім газу, та? тому що у вас є можливість це робити. В квартирі іншого варіанту немає. У вас є можливість. Я особисто також цього літа поставив собі твердопаливного котла І можу розуміти, що буду незалежним у випадку от таких от складних ситуацій. Ну і теперішній досвід останнього місяця показав про те, що оці, -оці розмови мерів деяких міст, які ще місяць назад казали, що купуйте обігрівачі у ФО, інші якісь, у випадку, якщо не буде газу. Ну, не можна того робити. І Я ще тоді казав, що. І не факт, що внутрішні будинкові системи то все потягнуть, А тепер ми розуміємо, що і загальнонаціональні системи того точно не потягнуть. Тому ті, хто дослухався до таких от порад, ну дали можливість заробити комусь, мабуть, на, на тій техніці. А так воно, на жаль, нікого не вирачить. Залишимося не лише без тепла, але й без світла. Саме Програма міська аналогічно ви говорили за заощадження. Це надто надважливо станом на сьогодні в багатоквартирних будинках. Основне одне із основних джерел, куди виходить тепло з квартир, це наші коридори. Коридори, які не утеплені, і загальні під'їзні. Оці всі мережі в міській раді досі, незважаючи на те, що військовий стан діє програма про по енергоефективності, так 80% покриває витрати міська рада, 20% населення. Чи є чи є запити станом на сьогодні на цю програму? Наскільки активно були проведені, скільки можливо, ви знаєте, вже будинків утеплено таким чином. Скільки багато людей звертається, чи це можливо ОСББ, чи це приватні угідні. У ну, приватні а багатоквартирні будинки. Програма дії у нас 2017 року, програма співфінансування капітальних ремонтів. За той час більше ніж 100 разів люди нею скористувалися. Так, переважно, найбільшості це була заміна вікон в під'їздах. Адже, по суті, це найтакий більш дешевий ремонт, його найбільше видно, і насправді він один з таких. Який практично ніколи не проводився. Тобто, 50 років будинку, як дерев'яні рами, 50 років назад поставили, так і вони стоять. Відремонтувати ті дерев'яні рами вже неможливо, їх тільки треба замінювати. Звичайно, що ні ОСББ-управляюча компанія грошей на те таких немає, тому і можливість замінити по співфінансуванню дуже гарно сприймалася людьми. Ми і цього року на початку року планували великі роботи в цій галузі. 2 мільйона гривень було передбачено в базовому міському бюджеті. Ну але, на жаль, почалася війна велика 24 го числа, і Казна ввала суттєві обмеження по тих видах робіт, які можуть фінансуватися. По суті, з самого початку то там залишалася зарплата, армія і, і медицина. Mm -hmm. да? По суті, більше нічого не фінансувалося, і вже далі. Власне в літо поступово обмеження стали лібералізовуватися і нам дозволили проводити зараз за бюджетні кошти заходи з за енергозбереження. Тому ми нагадали всім так, досить таки активно і міський голова через свої канали, і Хмельницька міська рада, що програма є, вона працює, фінансування на ній є. Наразі 400 тисяч гривень. Частина будинків з тих, які планувалися, на жаль, відмовилися проводити ті роботи з різних причин. Хтось поїхав за кордон і ще не повернувся, хтось просто не впевнений в завтрашньому дні і не готовий викидати гроші на енергозбереження, а тримає їх ну, як якийсь чорний запас. Частина людей, які і не планували, а зараз прийшли, готові його виконувати. Тому. Mm -hmm. Двадцять другий рік у нас, звичайно, буде менше, ніж запланований. Ну але разом з тим програма є, вона працює, вона буде фінансуватися, вікна будуть замінюватися. Ті, хто ще не брав участі в програмі, не подав документів, обов'язково мали би звертатися. Проскурівська, один, другий поверх, 207 сьомий кабінет, житловий відділ управління житла, житлової політики, і майна вас проконсультують, розкажуть. Звичайно, що ми розуміємо, що. Не всі встигнучи цього року здійснити ці роботи, адже вікна це ресурс, який зараз доволі таке складно в Україні встановити з різних причин: перша це те, що Україна втратила свій єдиний завод, який виробляє скло в Лисичанську. Далі велику частину скла ми завозили з Гомеля. Наразі ми воюємо з Білорусю, ми з ними не торгуємо. Залишається тільки Польща. Частиною скла звідти дійсно завозиться, але потреба в звільнених регіонах для скла просто величезна. І Чернігівщина, і Київщина, зараз Харківщина. Згодом ми віримо. Херсонщина Запоріжжя, тому, власне, скло дороге, його є мало, і тому, можливо, не всі встигнуть то робити. Але то обов'язково треба робити, треба починати ту роботу, формувати пакет документів, проводити збори і економити. Це власне ваші гроші. Ви абсолютно правильно кажете. Добре, що нам вдалося і надалі зберегти. Ціну за тепло в Хмельницькому на рівні 18-го року 1480 гривень за одну гігакалорію. Це дуже дешево. Це, по суті, на третину дешевше, ніж реальна собі вартість. Ми свідомо цього року залишаємо той самий тариф. І віримо в перемогу, віримо в те, що цей опалювальний сезон зможемо пройти без проблем. Окрім того, в багатоквартирних будинках неодноразово ми бачимо на вулицях люди самостійно. Так ну тому що є різні сусіди. Хтось хоче, хтось не хоче того робити хтось свідомо, хтось не свідомо до цього підходить. Люди самостійно свої квартири утепляють. Там, наскільки це ефективно, чи взагалі буде від цього толк? Від Якийсь буде, звичайно. Якийсь буде, звичайно. Наприклад, якщо у людей панелька угу. і на нього вони причепили ще 10 чи 5 см пінопласту, воно буде не таке вже холодне для них. Але в цілому для будинку це дуже шкідливо, формується точка роси. І, по суті, зовнішні стіни від такого утеплення починають руйнуватися. Не зразу того видно, але. Це процес, який іде і беззупинний. Ну і окрім того, є ще один нюанс: люди вдома не споживають тепла менше, тобто в будинок все одно заходить стільки тепла, і в людей в квартирі просто стає більш тепло. Але вони не економлять і в результаті, якщо вони гарно утеплилися, вони відкривають вікна, бо в них жарко. Uh -huh. Вони не можуть зменшити на свою квартиру подачу тепла. Тому, звичайно, що утеплення треба проводити комплексно. Обов'язково треба ставити індивідуальні теплові пункти. І власне утеплений повністю будинок з індивідуальним тепловим пунктом економить від 30 до 50% енергоносія, порівняно з тим, як до заходів з енергозбереження. Ми раніше чули це просто як цифри, як розрахунки. Зараз після того, як ми вже з десяток будинків утеплили у місті Хмельницькому, ми це бачимо на практиці. Угу. Були також заклики аналогічно про заміну лічильників. Чи це є ефективним взагалі для економії? Ну, лічильник він не економить, ну, він тільки так, рахує. Так. так, він рахує, і будь-який лічильник будинковий проходить. Кожних, якщо не помиляюся, три роки експертизу, так, його перевіряють, а на те, наскільки він чітко показує чи не чітко, перевіряє не підприємство, а відповідні органи, які нато мають ліцензію. Тому, власне, якщо лічильник показує неправильно, його обов'язково замінять. Тому лічильник не економить і не витрачає більше. От, власне, треба думати про те, як зберегти то тепло, яке заходить в будинок. щодо економії. Аналогічно, ми вже ну весь світ вже в принципі перейшов на такі на led лампи. В нас ще досі такі, от старі ще люди користуються цим досить активно. Ще лад, ми знаємо, що це також це шалена економія, можна так сказати. Чи планується в міській раді? Є вже ряд. Ми бачимо там на певних світлофорах. Там і сонячні панелі встановлюєте. Чи будете проводити в подальшому таку роботу? У нас не залишилось жодного світлофора на лампах розжарювання. Угу. У нас всі світлофори з LED-лампами, у нас немає жодної лампочки розжарювання на зовнішньому освітленні, тобто, це або led ліхтарі або натрієві ліхтарі, які також значно ефективніші за лампи розжарювання. Або це звичайні ладлампочки, які не дають більше світла, ніж до того була лампочка розжарювання, але споживають 10 разів менше, менше електроенергії. Ми з 2018 року дуже активно замінюємо лампи в під'їздах, лампи розжарювання на ладлампи. І по суті. Я думаю, що у нас вже мало в якому під'їзді можна знайти лампу розжарювання там, хіба що як виняток, якщо хтось десь вкрав ліхтара, а на жаль, це виходить доволі таки часто, то тимчасово електрик може почепити якусь лампочку, щоб люди бачили до, до того, як замінять ліхтар. Винятком у нас був мікрорайон Раково, який обслуговувався відомчою компанією БУ 2 по суті військові. Там не було лед ліхтарів, ну, але зараз сумка Озерна, яка перемогла торік на конкурсі, до кінця цього року має замінити всі оті старі ліхтарі, старі світильники з лампами розжарювання на нові. Тому робота в тому напрямку проведена дуже велика. І, звичайно, що дуже багато ще залишається. Таких ламп прожарення неефективних безпосередньо вже в секторі за які відповідають мешканці. Хтось не має коштів, хтось не має бажання. Ну але то значно і значно менше ніж було, до прикладу, 5 років назад. Угу. Ну і наостанок, давайте так ще коротко. Ми читали багато рекомендацій, які нам надають урядовці, і інші спеціалісти е, від вас. Що безпосередньо хмельничанин, будь-який пересічний хмельничанин, має мати у своїй квартирі для того, аби більш-менш з комфортом перезимувати? Що варто придбати? Ліхтар? Ну, е, Обов'язково ліхтарі е, обов'язково е, батарейки до ліхтарів е, не завадять свічки в будь-якому випадку. Е, обов'язково має бути павербанк, якщо ви користуєтеся е, зв'язком. Як показує досвід, не завжди є зв'язок, звичайно. Ну але власне, принаймні, якийсь час від часу ви можете зловити сигнал того чи іншого оператора, а у вас е, телефон вже розряджений. Е, обов'язково е, мати запас води. Це обов'язково. Якщо ви живете в приватному секторі, обов'язково мати запас е, і можливість опалення якоїсь альтернативи. І намагатися підключитися до будь-яких месенджерів зв'язку з владою для того, щоб отримувати вказівки, що робити в тому чи іншому випадку, і отримати інформацію, що робить в, іншому, в тому чи іншому випадку влада, адже незнання і нерозуміння ситуації воно поширює паніку. Mm -hmm. А паніка в таких випадках це най найгірший союзник, який може бути. Тому зберегати спокій. Вірити збройним силам, вірити владі, і таким чином разом пройдемо цей складний опальне ну, Він дуже складний, але я вірю, що пройдемо, і все буде добре.